вечора ви дивитеся програму «Відверта розмова», і сьогодні говоримо про найважливіше – про здоров'я. Я пропоную подивитися, як ситуація з нашим здоров'ям виглядає у Львові і у Львівській області. Дитяча ендоскопічна хірургія має дві складові – це навчання лікарів сучасним технологіям і всього медперсоналу та наявність відповідної техніки, яка дозволяє проводити ці оперативні втручання. Спершу це були початкові операції у так званій загальній хірургії, потім ми поширили це і у дитячій урології, торакальній хірургії, лор-офтальмології. І тепер фактично немає такої галузі дитячої хірургії, де ці новітні технології не проводяться. Ми це все адаптували, зробили, бо інженерів не було. Треба було і вчитись інженерної справи також, частково. Оцей мікроскоп CEIS і відповідна так звана дрель, яка використовується для проведення специфічних мініінвазивних отоларингологічних операцій, лор-операцій, які раніше проводились в нашій лікарні, реально скажу, дослівно, за допомогою молотка і долота. Апендицит. Для того, щоб зробити, робили такий розріз, так? Зараз ми робимо 3 міліметрові розрізи для того, щоб його забрати. Через місяць немає сліду, що була операція. Внутрішні шви на шкірі немає зовсім. Декілька дирочок, які гояться надзвичайно добре. Пацієнт на другу добу, якщо це є неважка операція, може йти додому. Декілька діб, якщо це займає, якщо ми говоримо про більш складне втручання. На противагу це були пацієнти, які декілька тижнів були в клініці. Ми це почали реплікувати по інших дитячих лікарнях Львова і не тільки. До нас приїжджають фахівці з Києва, з Дніпропетровська, з Кривого Рогу. Багато лікарів, ми разом вчились з ними тут, багато відвідали за кордон. І також навчились тих методиках. Хоча існує ще проблема, воно не має такої масовості, якої я би хотів, якої я бачив за кордоном, як це робиться. Там робиться в кожній клініці, кожним лікарем. І до нашої студії сьогодні ми запросили лікаря, який, на відміну від мене, вірить у перспективу української медицини. Це Андрій Дворакевич, лікар-хірург і віднедавна ще й депутат Львівської міської ради. Андрій, доброго вечора. Для мене медицина залишається такою ж анахронічною галузю, як і вона і була. Я не бачу особливого розвитку загалом в контексті України. Натомість ви так виглядаєте трохи білою вороною на тому тлі і робите якісь інноваційні речі. Станом на сьогодні ці інноваційні речі в медицині – це що насамперед? Ну, це насамперед новітні технології та сучасні технології, які спрямовані на покращення надання медичної допомоги загалом. Інноваційні технології мають дві для мене основні складові. Це є зменшення фізичного та психологічного болю для пацієнта та економічне підґрунтя, економічна доцільність. В країнах Заходу вже на основі багатьох статистичних праць доведено, що ці процедури, ці новітні сучасні процедури є дешевшими, якщо брати кінцевий результат лікування. На жаль, це не корелює ще в нашій країні, тому що в нас інша система, і, на жаль, у нас за багато таких речей повинен платити сам пацієнт. Але це, я думаю, справа тільки часу. Окрім малотравматичності, який ще результат цих інновацій? Я знаю, що ви активно займаєтеся телемедициною, коли ви проводите такі операції. Є якась частина лікарів, які дивляться і вчаться. Ще який результат таких інновацій? Ну, безумовно, що окрім такого основного результату, як здоровий пацієнт, який вийшов після лікування з шпиталю, є такий результат, що лікарі, які навчаються, які приїжджають до нас, до нашого міста, до нашого регіону навчатися новітнім технологіям, тому що маленький екскурс, ми розпочали це в загальній хірургії, потім 8 років назад, потім поширили в урології, в торакальній хірургії, в лор спеціальності. І тепер до Львова приїжджає дуже багато лікарів з інших областей, регіонів, які разом з нами вчаться, ми організовуємо спільні тренінги, семінари, навчання.
навчання, запрошуємо колег за кордону. І результатом є те, що Львів стає не тільки, пожартую, туристичним центром, як дехто сказав, а також знаним, відомим науковим освітянським центром. І ще окрім того, хочу зазначити, що до нас приїжджають пацієнти не тільки до нашої клініки, а до інших дитячих клінік Львова. Пацієнти з різних регіонів, областей, країн навіть за допомогою сучасної медичної. І це є дуже гарна передумова для так званого медичного туризму, яка розвивається в багатьох країнах, для прикладу Австрія, Ізраїль. Яка, зокрема, в Ізраїлі це є четверта стаття доходу. Це є гарна передумова для наповнення державного чи і також муніципального бюджетів. Тобто це у нас дешевше, ніж в тих країнах, звідки люди їдуть, я так розумію, прооперуватися чи обстежитися? В основному це є області і регіони нашої України, де такі втручання, зокрема, я говорю про хірургію, бо моя професійне середовище моє хірургічне не проводиться через інтернет-ресурси, через інші джерела. Вони це побачили, батьки зараз грамотні, пацієнти грамотні, вони можуть віддиференціювати, куди їм їхати. Згідно з Конституцією вони можуть вибрати лікаря і клініку, де лікуватись. Воно є якісніше, дешевше, тому що пацієнт менше потребує перебуття в лікарні, менше потребує використання анальгетиків, антибіотиків, ну, взагалі менше вся логістика. І про ті переваги не хочу забирати час, але це справді менше зменшення і інфекційних ускладнень, і загалом ускладнень. А що робити з тими хірургами, які далі, ну я так примітивно, напевно, скажу, ріжуть, де можна зробити лапароскопічну операцію і менш травматичну? Я хочу сказати, що з кожним роком збільшується кількість хірургів, які навчаються тим технологіям. Це треба сказати і серед лікарів старшого покоління, яким є, звісно, важче, але вони намагаються. І я маю надію і знаю це, що в майбутньому це тими методиками будуть володіти всі лікарі. А на майбутнє, можливо, зокрема, на муніципальному рівні ми поставимо собі таку ціль, щоб нові лікарі, які приходять в наші клініки, це як обов'язково мали ці знання серед сучасних технологій. Це буде міська ініціатива? Можливо, це ми розглянемо. І прийшла гарна команда лікарів, які разом з виконавчою владою в симбіозі ми створимо такі гарні передумови. До речі, мені цікаво, ви досить успішний лікар-хірург, ви запроваджуєте дуже багато інновацій, запрошуєте іноземних фахівців сюди, оперуєте дітей активно, навіть з такими важкими патологіями. І ви подалися в депутати. Я знаю, що довго вагалися, і все-таки, для чого воно вам треба? Ну, справді, не люблю цієї тези пафосної, хто як не ми, але справді, я тривалий час був за кордоном, стажувався, сумарно це, можна сказати, роки. І те, що я зумів тут здійснити, це, мабуть, навіть 10% немає. І я би хотів, щоб це набрало масовості. Звісно, би хотілося конденсувати все найкраще за кордоном, адаптувати до наших реалій. Але я вірю, що це здійсниться, тому що, зокрема, Львів, регіон львівський, є це місце, де можна це робити. І це прикладів багато. Ми бачимо, медицина є однією з галузей, яка може у Львові стати домінантою в Україні. Дякую, Андрію, вам за розмову. Дякую вам. А нашим глядачам нагадую, що ми продовжуємо програму. І сьогодні до студії прийдуть ще гості, які вболівають за цю галузь. Я пропоную подивитися ще один сюжет про іншу клініку, в якій теж намагаються впровадити новітні технології і по-іншому ставитись до пацієнтів. Дякую. Ми отримали саме сучасне обладнання для цистоскопії, тобто для урологічного відділення. Самі тонші цистоскопи, резектоскопи, нефроскоп. З їхньою допомогою можна проводити операції у новонароджених дітей, які раніше ми не могли робити, тому що це самі тонкі цистоскопи, які можуть
пройти сечовий міхур новонародженої дитини. Можемо робити операції на нирках, на сечоводах, на сечовому міхурі без розтинів. Також є обладнання для контактного дроблення каменів, і ми зможемо роздробити камені. В нас на Західній Україні дітям не дроблять каменів. Немає ніхто такого обладнання. Ми тепер вже зможемо роздробити, а не скеровувати в якісь інші центри або за кордон. Це двоє пацієнтів з важкою вродженою вадою. У одного пацієнта є вадна атрезія стравоходу, це коли нема проходу по стравоходу. У другого пацієнта є комбінована вада, це атрезія стравоходу. Є атрезія прямої кишки, це важка група пацієнтів. Кожна така дитина вимагає неймовірних не тільки зусиль, а неймовірної складності апаратури для того, щоб нормально забезпечити життєдіяльність. Кілька років назад це було проблематично, тому що дуже багато залежить в таких операціях від обладнання, яким ми працюємо, і обладнання, яке підтримує життєдіяльність тих дітей в перші пару і кілька днів після операції. Тепер ми маємо високочастотну вентиляцію, маємо хороший апарат для таких дітей. І в даному випадку обоє дітей, бачите, лежать спокійно, їх нічого не турбує, їх нічого не болить, вони вже харчуються. І практично з утримуванням такого обладнання летальність після операційному періоду була зменшена більш як наполовину. Ті діти є в доброму стані, скоро підуть до мами, до тата і зможуть нормально харчуватися. До нашої студії ми запросили ще одного чоловіка, який вболіває за те, що відбувається у Львові. Вболіває за медицину і вболіває вже не перший рік. Називається він Володимир Зуб, знаний не тільки в медичних колах, начальник міського управління охорони здоров'я. Доброго вечора, пане Володимир. Мені завжди доводите, що у Львові в медицині дуже багато робиться. Так. А як вам це вдається в контексті держави, в контексті України, в якій загалом, як я вважаю, медицину не розвивають, а навпаки? Ну, ще раз добрий вечір. Дякую, Поразка, за добрі слова. Але я хотів би сказати, що охорона здоров'я, як галузь, це є повноваження держави. І відповідальність, відповідно до законодавства і Конституції України, за стан охорони здоров'я, і в тому числі медичної галузі, несе держава. Інше, що держава делегує повноваження на місця з тим, щоб місцеві органи самоврядування, управління охорони здоров'я, департамент охорони здоров'я реалізовували ту державну політику, яку запроваджує центр. І без сумніву, що ми від цього страждаємо, тому що ми завжди залежні від тих законів, від тих наказів, там постанов Кабміну, які перейдуть з Києва. Водночас можливості місцевого самоврядування теж достатньо є вагомі і можна, застосовуючи мистецтво управління, впливати на ті чи інші процеси. І, зокрема? І саме просте, що не потребує великої кількості грошей, і те, що треба обов'язково відновити і в країні, і у Львові посилити цей напрямок, на який ми працюємо вже 9 років, це профілактика захворювань. Сьогодні дуже модно говорити про дороговартість технологій, в сюжеті було показано. Це все правда. Є люди, які народжуються хворими, є люди, які набувають хворого в силу тих чи інших причин. Но здебільшого люди народжуються здоровими. І задача медицини і охорони здоров'я, так називається галузь, охорони здоров'я, і всієї влади, і місцевої, і державної, вживати всіх заходів для того, щоб зберігати здоров'я здорових. І в тій частині я нагадую про ті профілактичні акції, про ті заходи, які і публічні, і не публічні, які ми проводимо в місті Львові. І завдяки цьому нам вдалося впродовж останніх років зменшити кількість померлих на території міста Львова за рік, якщо коли я починав працювати разом з Андрієм Садовим на посаді начальника управління, в середньому в місті помирало 7,5 тисяч людей в рік, то в останні роки помирає 6,5-6600. Я, правда, да, і ще хотів би сказати, що завдяки профілактичним заходам ми добилися зниження захворюваності на туберкульоз, ми добилися зниження показників занедбаності раку молочної залози і раку шийки матки. Ми досягнули добрих результатів в діагностиці лікуванні інших хвороб. І все це сприяло збільшенню тривалості життя. Я з гордістю сьогодні можу говорити, що місцева влада і
галузь охорони здоров'я, медична галузь, точно дотичні до того, що середня тривалість життя в місті Львові складає 74 роки, в той час, як в Україні, 67. А я ще знаю міста, де 65. Це зростання відбулося поступово. Завжди санітарна культура населення Львова була вища, ніж в інших теренах. Але тим не менше, ну, факт залишається фактом, і це офіційна державна статистика. Я би тут одразу хотів оговоритися, що в цьому році ми спостерігаємо незначне збільшення смертності. Так, за 9 років, за 9 місяців поточного року померло на 213 чоловік більше, ніж за аналогічний період минулого року. І для нас це сигнал, щоб ми більш уважно дивилися за своєчасною діагностикою, за профілактикою, за диспансеризацією, за якісне надання медичної допомоги. Хоча, звісно, все впливає і соціальний стан в країні, і збіднілість населення все більше і більше з кожним днем, і, на жаль, втрати в зоні АТО, все це впливає на ці показники. Тому профілактика саме простою, ну, саме простою з точки зору відсутності важких технологій, з точки зору капітальних вкладень. Я маю робити запитання до вас. Оскільки ви народилися в Чернігові, та? І за якийсь час ви вирішили ті стратегії, які прийшов Львів, провадити в своєму рідному місті. Ми про Чернігів чи про Львів? І поїхали туди кандидувати. Наскільки я знаю, ви з цією метою поїхали, щоб зробити те, що ми маємо у Львові, в Чернігові. От тепер в контексті тому запитання. От ви, як медик, очевидно, спілкуєтеся зі своїми колегами в різних містах. Що на сьогодні має Львів такого, окрім тривалості життя, чого не мають інші міста, власне, в медицині? Давайте закінчимо. Чим ми можемо поділитися, яким досвідом? Я зрозумів. Давайте закінчимо тему з Черніговим. Я прийняв рішення балотуватися на вибори в Чернігові зразу після тих подій, які відбулися 31 серпня під стінами Верховної Ради. Тобто я після цього ніч не спав, я розумію, що країна котиться до прірви. І Україна ж не тільки у Львові і Львівській області. Україна, вона Україна. І я прийшов 1 вересня до міського голови і сказав: Андрій Іванович, я не можу спокійно спостерігати, я прошу дозволити дати мені відпустку за свій рахунок з тим, щоб я прийняв участь у виборчому процесі, щоб я зустрівся з людьми, щоб я людям в Чернігові на пальцях пояснив, що відбувається в країні. Бо насправді такої демократії, такої свободи слова, яка є у Львові, в Чернігові нема. І в багатьох містах такого нема. І там, ну, на жаль, відстає і свідомість людська, і вибори по 205 округу це показали. Ви пам'ятаєте 205 округ? Да? Я бачив то наочно, як це відбувалося. Тому я прийняв таке рішення, після того, як я побачив, що влада, державна влада, займається дрібними якимись речами, не займається державою, а ганяється за тими чи іншими людьми, які мають іншу думку, і у Львові тепер це теж є, тому я прийняв таке рішення. Що означає у Львові тепер це теж є? Ну, ви знаєте, я 9 днів як повернувся після цього відрядження, і я на власні очі спостерігаю, я вперше в житті бачу, як використовується адмінресурс держави проти діючої місцевої влади на всіх рівнях. А ви цього не побачили? Я хочу вашу думку запитати. Я тут насамперед, як журналіст. Я озвучив, ваші колеги-журналісти на трьох сусідніх каналах займаються не такою антипропагандою діючої влади міської, що я просто диву даюся. Ну, а де ж в кінці кінців і етика журналістська, і об'єктивність? Ні, можливо, це передвиборча агітація, можливо, це за офіційно проплачені, так би мовити, ну, кошти робиться, але то, що відбувається, це неправильно. Але давайте повернемося все ж таки до медицини. Я лікар до мозга костей, мені би приємніше було говорити про медицину. Я тут теж хочу сказати, що за ті роки, які ми працюємо в місті Львові, нам багато вдалося зробити такого, що в інших містах нема. Чого? Наприклад, перше в Україні відділення дитячої реабілітації. Наприклад, перше відділення паліативної допомоги в Україні. Вони в Києві тільки наказ видали, а ми вже це відділення створили, ми 5 років до нього йшли. Сьогодні відкрилося відділення фізичної реабілітації, яке в комунальних закладах охорони здоров'я, напевно, є тільки у Львові. Так, да, є в військових госпіталях. Біда заставила це зробити в госпіталях, і в нашому львівському військовому госпіталі теж є відділення реабілітації, і гарне відділення. Але в комунальних, тобто ті, які утримуються за кошти міського бюджету, ви не знайдете таких відділень, які ми на ближчими днями, там завтра, післязавтра, запросимо журналістів і покажемо, що ми зробили. Ми запровадили
одним із перших, ну небагато місця мають, перші варіанти електронної історії хвороби в тій самій дитячій лікарні. У нас в трьох установах функціонують кабінети телемедицини для того, щоб консультуватися з іншими клініками, в тому числі закордонними, з провідними спеціалістами. Ми успішно поєднуємо. Ну, це не є державне приватне партнерство, тому що ну воно не відповідає тому закону, там взагалі не виконавчий закон. Закон прийняли, а ніхто виконати його не може, тому що так написано. Але ми точно співпрацюємо, наша комунальна медицина з приватними капіталовкладеннями. Да? Такими прикладами є залучення приватних інституцій щодо важких технологій, МРТ, КТ і так далі. Ви знаєте, що в дитячій лікарні є центр з потужним МРТ, КТ в лікарської допомоги МРТ, 8 лікарні МРТ. І це не просто вони, ми їм дали то в оренду і маємо орендні платежі. Ми маємо там домовленості на соціальну квоту для малозабезпечених, незабезпечених і для пацієнтів, і для ситуацій, коли невідкладно треба провести обстеження, і у нас ця співпраця є. І багато чого іншого зроблено у Львові, такого, за що мені не соромно, я готовий вийти на самі високі трибуни і про це говорити. Чому вам це вдалося зробити? Скажімо, іншим містам, про які ви кажете, цього не вдається зробити. Розумієте, не вдається. Тут багато факторів має значення. Я в Чернігові, поки працював, завдяки моїй ініціативі було створено 3 нових відділення. А після цього не створювалося. Тому що я приїхав у Львів, у Львові теж нічого не створювалося. Одна причина була – грошей нема, грошей нема. Бажання не було. Розумієте, для того, щоб це створювати, треба розуміти, що потребує. Треба моніторити ситуацію. Які хвороби стають більше, які зменшуються, де смертність зростає, де які ускладнення виникають. От, реабілітація. В країні взагалі питанням реабілітації не займали. Про реабілітацію почали говорити в зв'язку з військовими діями на Сході. І мало хто знає, всі говорять про реабілітацію, намагаються там піаритися, але мало хто знає, що є 7 видів реабілітації. Не одна. І це не просто паркова зона, це не просто там психологія. Аж 7 видів реабілітації. І мало хто в Україні це знає, тільки вузькі спеціалісти. Не розвинута галузь. І ми над цим методично від 2009 року працювали. Та сама паліативна і хосписна допомога. Да? Допомога людям при наявності невиліковних хвороб і при наявності смертельних хвороб. Це два різних види патології. Населення старіше, людей старшого віку стає більше. Людей молодого віку, які мають за ними доглядати, менше. Треба створювати ці заклади, де надавати, крім медичної, ще соціальну, психологічну підтримку і так далі, і так далі. Просто це треба розуміти, на що розставляти акценти, що робити в першу чергу, що в другу. Я би хотів зразу оговоритися, передбачаючи ваше питання, в нас є недоліки. Зразу говорю. У нас недоліки є, у нас багато недоліків, над ними теж треба працювати. Я би хотіла запитати про перспективу. В країні загалом, знову ж таки, повторюся, ми не спостерігаємо великих реформ в медицині. Нам ще дуже далеко, як на мене, до страхової медицини. Нам ще дуже далеко до фахової медицини, такої, як є на Заході. Там є, очевидно, свої недоліки і свої мінуси. А натомість ми маємо, зокрема, стратегію міського голови «Львів-2020», так, в якому є величезна стрічка, зазначена про розвиток медицини. Що вам в цих умовах вдасться зробити? Багато що вдасться зробити. Треба мати бажання і бачити чіткі цілі. В третій стратегії, до речі, написано, це розвиток реабілітації і розвиток паліативної медицини, про яку я говорив. В тій же стратегії записано, що нам треба оновити, ну, намагатися зробити все для того, щоб покращити ситуацію в наших пологових стаціонарах. Зокрема, ця ідея була ще в 2006 році, побудови нового пологового будинку. І ми дуже добре працювали і зробили декілька кроків, наблизились до неї, але потім прийшло євро, і всі зусилля були скеровані на будівництво стадіонів, доріг, аеропорта, ви знаєте, потім криза, і це питання відклалося. Але сьогодні ситуація показує, і ця криза, яка сталася з перинатальним центром, зокрема, теж, до речі, від неправильних управлінських рішень в свій час тодішнім керівництвом Департаменту охорони здоров'я і облдержадміністрації. Тому 2 роки люди без роботи, а населення без сучасного перинатального центру. На щастя, ситуація там сунулася з місця, я думаю, що буде рухатися. Тому і врахувати, що наші пологові міські, 2 міських пологових стаціонари, хоч гарно відремонтовані, хоч вони мають сучасне обладнання. І цього року ми 6 мільйонів виділили і придбали обладнання для новонароджених і для жінок, для того, щоб там все забезпечити правильно. Тим не менше, цим будівлям одні, що 50 років, другі 100 років. Все рівно треба будувати. І тому це теж... Кошти на це будуть? Гроші в державі є. Гроші
в державі є. Треба правильно ними користуватися, треба правильно розставляти пріоритети. Знов-таки, ця тема мене спонукає до наступної тези, що сьогодні нам вірять партнери як в Україні, так і за кордоном. Я, якщо говорити про Україну, говорю про соціально відповідальний бізнес. Ми дуже багато за останні роки залучили позабюджетних коштів на реалізацію різноманітних проєктів. Це відділення реабілітації, про яке я говорю, там більше 50% грошей, які залучені позабюджетно від спонсорів. Так? Ми маємо тісні контакти з Польщею, Америкою, Канадою, які нам постійно допомагають фінансово. Чи то гроші передають, і ми закуповуємо, потім звітуємо перед ними. Чи то найчастіше, що я прошу завжди, що не давати нам гроші, тому що репутація українських чиновників дуже погана в тій частині. Тому я зразу говорю, грошей не треба. От список, що треба купити, купіть нам оце. Ми це встановимо, за міські гроші зробимо ремонт, ви приїдете, і ми вам то покажемо, як воно працює. І люди дуже на це реагують позитивно. І фактично нам завжди те купують. Я не прошу гроші, тому що не довіряють. Чому інвестор в Україну не йде? Тому що інвестори знають, що в Україні чиновник гроші краде. А раз краде, то ми туди йти не будемо. Ну, всі ж про це знають, всі про це говорять. Я чиновник, я знаю, що ставлення до всіх. Всі чиновники, от такі, які вони є, журналісти цьому теж сприяють. І так, і чиновники самі винні, да? Ну не всі чиновники такі, тому я говорю, для того, щоб я не доказував вам, що я не такий, да, ви нам гроші не давайте, ви купіть нам, відповідно того, що спеціалісти напишуть, перелік, купіть нам оце, а ми долучимося своїм співфінансуванням. Тому є можливості, можна спонсорів залучати, соціальний відповідальний бізнес, який нам вірить. Сьогодні мене просять, щоб ми розробили проект на 16-17 рік, де нам хочуть дати гроші, да, чи профінансувати цей проект. Причому вони просять такий проект, щоб ми могли це екстраполювати на всю Україну. Тобто апробувати це у Львові, тому що нам довіряють, 3 роки ми вже з ними працюємо, вони нам вже там десяток мільйонів гривень інвестували в розвиток нашої галузі без вас. І вони кажуть, нам з вами класно працювати, давайте покажіть нам, ми на 2 роки затвердимо програму, будемо вам допомагати. Але так, щоб воно вийшло на всю Україну. І я маю 3 пропозиції до них. Вони будуть приїжджати з Києва, будемо зустрічатися, міський голова буде долучений. Є 3 проекти. Це подальший розвиток реабілітації, ну, за якою я просто вболіваю, тому що я знаю, що таке. Для вояків АТО, я так розумію, так? Вояків АТО, люди, які перенесли інсульт, які перенесли важкі травми, які втратили рухові функції, яких треба максимально відновити функції, да, контрактури, пліги і так далі, з тим, щоб людина була самодостатня, максимально адаптована до навколишнього середовища. Так? Другий проект, який я пропоную, це централізовані лабораторії. Всі нарікають на наші лабораторії. Вони, на жаль, здебільшого не мають вже сучасних аналізаторів, сучасного оснащення. Так? Вкладати в це великі гроші. Ну, ми в лікарнської допомоги оновили лабораторне обладнання, в дитячій оновили, а поліклініки залишили зі старим обладнанням, тому що це дорого. Тому от є проєкт, щоб зробити 2 централізованих лабораторії по типу таких приватних, щоб це були високої якості. Але комунальні. Тобто людей, які працюють розкидані, залишити одних на забор крові, доставка централізована в одній частині міста і в другій, зробили на сучасному обладнанні на автоматичних аналізаторах, де виключається людський фактор. Аналіз відправили назад в установу, пацієнт отримав свій аналіз. Це другий проєкт, який. І третій проєкт, який я буду виносити на розгляд, це не стосується пацієнтів, це скоріше стосується нашої організації роботи лікарської, це запровадження електронного документа обігу. Це теж дуже важливо. Електронна медична картка, можливість записатися. Зараз я працюю, мені пообіцяли в 2 поліклініках встановити можливість електронного запису на прийом. Да, не все населення може користуватися цим, але в нас все більше і більше людей, які можуть користуватися електронним записом. Так? Відповідно, це буде потребувати цілу низку проблем, значить, хто буде працювати, значить, реєстратури мають бути іншої якості, лікарі мають бути, тобто має бути техніка відповідна і так далі. От таких 3 проекти я хочу запропонувати на розсуд. І це все можна екстраполювати на всю Україну. Тому і при тих можливостях, хоч ми і маємо делеговані повноваження, все одно можна робити щось нове, такого, чого в інших містах України немає. І на завершення, коротко, приватне запитання. Ви кажете, що якщо брати до уваги людський ресурс,
то порядок в клініках можна навести в поліклініках, в лікарнях, якщо після 7-ї просто туди заїжджати. Ви повернулися, вже кілька днів є тут, вже заїжджали в поліклініки? Наскільки тільки в денний час. Ввечері приходиться бути на ефірах. Але ви чудово знаєте, що я і зранку їжджу, і ввечері їжджу, і в підвали спускаюся, ви знаєте. Але на завершення дозвольте мені взяти ініціативу, на завершення хочу вас привітати від імені всієї медичної галузі, з Днем вашого ангела, Святої Параскеви, побажати вам бути здоровою, не хворіти, ну і натхнення вам в вашій нелегкій журналістській роботі. Дякую вам, Параскева. Дякую, дякую, пане Зуб. Ми перебрали через те, що пан Зуб мене вітав трохи час, але я сподіваюся, що нам вибачить це наш режисер до наступної програми, до наступної відвертої розмови.